Будівництво хімічного виробництва неподалік житломасивів. Чутки про відкриття хімзаводу в Кривому Розі на території колишнього підприємства «Криворізький центральний рудоремонтний завод» викликали суспільний резонанс. Однак від учора підприємство «Українські мінеральні добрива» спростували тези про будь-які хімічні процеси на майбутньому переробному заводі. В ефірі програма «Ракурс» сьогодні у прямому ефірі спробуємо з'ясувати усі за і проти. Я вітаю у студії Олексія Афанасьєва, директора ТОВ «Українські мінеральні добрива», Людмилу Бурман, депутата міськради, і Василя Гладкого, головного інженера ТОВ «Українські мінеральні добрива». Вітаю вас у студії, шановні гості. Найперше питання до вас, пані Людмило. Ми з вами і телеглядачі, які навпаки, я вважаю, довго чекали цієї теми, як і ми разом із нами, і я, і всі присутні, ми мешканці міста, ми мешканці Кривого Рогу, отже, екологічна ситуація турбує нас також в першу чергу. Скажіть, мета нашої зустрічі – це розібратися у ситуації і розпізнати небезпеку, якщо така є, обговорити всі ті гучні заяви, тому звертаюся до вас із такою пропозицією переглянути ваше звернення для початку, яке обійшло мережу Facebook. Так, будь ласка. Чекаємо на відео. Шановні криворіжці, у березні 2018 року олігарх Рінат Ахметов розпочав процедуру будівництва хімічного підприємства з виробництва азотних добрив на території міста Кривого Рогу. Зокрема, на території Криворізького центрального рудоремонтного заводу буде відкриті два цехи з виробництва гранульованого сульфату амонію. Широко відомим цей факт став лише у червні 2018 року, тому дотепер процедура громадського обговорення добігає кінця. Однак ми з вами ще маємо час, аби вплинути на цей процес і не допустити створення екологічно шкідливого виробництва на відстані 1 кілометр від житлової забудови. Із таким зверненням звернулися до городян. Ви, як політики, як діяч, відома своїми критичними заявами. Скажіть, будь ласка, звідки вам стало відомо про перспективи побудови такого підприємства у Кривому Розі, саме хімзаводу? Ну, насправді, можу сказати, що таку інформацію може отримати кожен бажаючий мешканець України і за її меж, тому що офіційна інформація розміщена на сайті Міністерства екології та природних ресурсів України в розділі «Єдиний реєстр». І це є добре, тому що на цей час громадськість отримала можливість нарешті в режимі фактично реального часу використовувати такі важливі інструменти. Однак, разом із тим, оскільки такий єдиний реєстр запрацював лише з 1 січня 2018 року, відповідно до закону від 2017 року, то громадськість ще просто не знала, можливо, не контролювала цей процес так активно, як могла би, зважаючи на те, що це новий ресурс. Тому, уважно проаналізувавши звіт з оцінки впливу на довкілля, а там багато інформації наявної, з якої співставивши, яку можна зробити висновок, але разом із тим є частина інформації, яка там відсутня. Якщо говорити про звіт з оцінки впливу на екологічну діяльність, то насамперед у мене виникають ряд питань уже під час його вивчення. Давайте конкретизуємо, на чому саме базуються ваші претензії, тому як ви відверто говорите про небезпеку для городян. Звісно, про це хочу сказати. Починаючи з титульної сторінки цього звіту, починаються мої запитання. На титульній сторінці сказано, що організацією-виконавцем є товариство з обмеженою відповідальністю «Центр екології та розвитку нових технологій», його керівник пан Гончаров. Якщо ви заглянете в єдиний державний реєстр, то побачите, де зареєстроване це підприємство. А зареєстровано воно, хочу, щоб глядачі зрозуміли, на території тимчасово не підконтрольній Україні. Це місто Донецьк. Організація, яка не перереєструвалась після виникнення збройного конфлікту. Я не знаю, наскільки городяни це розцінять позитивно чи негативно, але я не можу. А яке це має пряме відношення до ось цієї хімічної небезпеки, яка може відбутися у Кривому Розі? Починаємо оцінку звіту впливу на довкілля з того, яка організація виконувала. Ця організація, якщо проаналізувати, подивитися, ще вивчити експертну думку, зокрема порталу YouControl, це відома експертна платформа в Україні, значить, три критичні небезпеки стосовно цієї компанії. Перша – це уставний фонд в розмірі 1 тисяча гривень. Друга – це кількість видів економічної діяльності при такому статутному фонді, 15 таких видів економічної діяльності. І друга – це, відповідно, реєстрація за межами підконтрольної України території, відповідно,
ні правоохоронні органи, ні інші органи контролюючі не можуть впливати на ситуацію, якщо вона раптом вийде з-під контролю і треба буде вживати якихось заходів. Ви зараз проговорили про економічні і такі собі більш адміністративні питання, а не про хімічну загрозу. Читаємо якийсь документ, який містить надзвичайно суспільно важливу інформацію, а така інформація, що міститься в цьому документі, вона якраз до цієї категорії відноситься. Відповідно, ми повинні довіряти тій експертній організації, яка таких висновків дійшла. А я тій експертній організації, яка за 4 роки окупації Донбасу не перереєструвала свою юридичну адресу, добре, я її зрозуміла. Один, не можу. Один, два, три, я зрозуміла. Давайте, у нас в нашій студії присутні зараз представники ТОВ «Українські мінеральні добрива», дамо слово саме виробникам. Олексію, будь ласка, апелюйте якось, прокоментуйте слова Людмили. Смотрите, изначально информацию, которая вошла в звіт про оцінку впливу на довкілля, готовит криворожское предприятие «Кривбаспроект». Да? И на основании стадии ТЭО, которую мы с ними завершили недавно, информация попала в этот отчет. Относительно того, где зарегистрировано предприятие, я не имею такой информации. И могу сказать только одно. У нас довольно серьезные проверки компаний, которые мы заключаем до договора. И ни в коем разе компания, которая не перерегистрировалась бы, не попала. Допустим, есть некоторые компании, с которыми мы там при желании хотели бы сотрудничать. Ну, нельзя. Мы не можем с ними заключить. Это риски для всех группы. Мы зараз перешли до компаний. Я хотел до... бы еще так, будь ласка, Василий. Добавить о том, что компания ЦЕРН, которая выполнила отчет, она не является экспертной компанией. Отчет выполняется и после этого направляется в государственную структуру для получения заключения положительного либо негативного. Поэтому мы ни в коем случае не говорим о том, что компания ЦЕРН виконала експертне заключення, і воно є окончательним. Я зараз пропоную, по-перше, визначитися для себе і для наших телеглядачів у тому, як правильно ми будемо звати це виробництво. Тому що, дивіться, думки розходяться. Це хімзавод, ви говорите, пані Людмила, про те, що це саме хімзавод у своїх зверненнях, у своїх спічах. Ось поряд стоять представники самої організації виробника, які називають його як складом переробки мінеральних добрив, переробним комплексом. Да. Что это на самом деле? По-перше, давайте визначимося. Давайте. Смотрите, на территории бывшего цеха каменного литья, КЦРЗ, мы планируем построить именно комплекс по переработке, по гранулированию и хранению сульфата аммония. Что такое химический завод? Это где происходят химические реакции. То есть, например, два вещества соединяются в одно. Или наоборот, одно вещество распускается на несколько. У нас нет никаких химических реакций с нашим сульфатом аммония. Ни одной, да? Приезжает сульфат аммония и уезжает сульфат аммония. Он меняет только форму и упаковку, делая ее пригодным для использования фермерами. Вот все, точка. Нет химического производства. Ну, давайте повернемось до Людмили. Я вважаю, що вам є що на це відповісти, так? І враховуючи, що навколо нас взагалі суцільна хімія, і та підлога, на якій ми стоїмо зараз, це також хімічна сполука, у чому все ж таки небезпека, і чому ви, попри таку тезу, називаєте це все ж таки хімзаводом? Є якісь безапеляційні аргументи? У своєму зверненні я говорю про виробництво хімічне, яке буде здійснюватися у двох цехах. Як його називає громадськість, це вже справа інша. Тобто ми чітко говоримо, що буде два цехи і називаємо, відповідно до звіту і повідомлення, яке йому передувало, що там буде здійснюватись, які процеси і операції. Я дякую, насправді, Олексію, за те, що ви так активно наголошуєте на понятті, що це буде склад. Ось давайте від цього починати говорити. Значить, є цілий ряд документів, які виготовлені, є додатками до цього звіту. Авторство їхнє – це «Кривбаспроект». І інша організація, до якої звертався «Кривбаспроект» – це НДІ, «УкрНДІ Агропроект», яке профільна організація, яка дає певні такі висновки задля таких підприємств, про які ми зараз говоримо. Представники «Кривбаспроекту», вибачте, що перерву вас, будуть присутні у цій студії, чи не правильніше буде перенести це питання, ми продовжимо про це. Питання прозвучало, я можу сказати про те, що якраз намагання оформити це юридично як складські приміщення, воно вимагає чіткої класифікації дій,
поважного, мабуть, що, а тепер не знаю вже, як назвати правильно, підприємства. Оскільки навіть з тих даних, які містяться в цих кількох листах, чітко зрозуміло, наскільки фрівольно розпоряджається термінологією і яким чином законодавством маніпулюють представники, які здійснювали цю експертну оцінку. А щодо термінології, а чи не вважаєте ви поняття «хімзавод», яким користується громадськість, дещо маніпулятивним? Тому що якщо людина бачить петицію про підписання проти збудування хімзаводу біля її оселі, це вже спонукає. Шановна пані Яно, будь ласка, питання стосовно петиції, задайте автору петиції. Ви матимете як громадянка таку можливість 20 липня, коли буде розглядатися петиція на пленарному засіданні міської ради. Я ж можу сказати, що я абсолютно точно, відповідно до звіту з ОВД, який офіційно оприлюднений, користуюсь тією термінологією, яка там заявлена. А ось стосовно того, що приховано в цьому звіті і не доведено до відома громадськості, то тут теж я не маю права мовчати, оскільки я є представником громади міста Кривого Рогу, офіційно, який тут перебуває в даному випадку. Пишуть про складські приміщення, але при цьому апелюють до тих нормативних документів, які говорять, що, ось, будь ласка, в руках у мене ті ж самі документи, які мають мої колеги по цій дискусії. Зараз, поки ви шукаєте, давайте розмежуємо про виробництво пакування. Йдеться, зокрема, про те, що панове апелюють до організації, яка називається, я вже її назвала, «УкрНДІ». Агропроект, про яку говорила попередньо. Про яку я говорила, з тим, аби ця організація, яка розробила норми технологічного проєктування, і на них тут в цьому листі офіційно посилаються, ця організація погодила не просто те, що їй повноваження законодавство дає, а вимагають від неї функцій, які їй не властиві, і фактично штовхають на перевищення повноважень. У тому документі, про який йдеться, він називається, якщо говорити мовою офіційних документів, ВНТП АПК 1507 або норми технологічного проєктування, цей документ не стосується переробки мінеральних добрив. Давайте ось щодо переробки. Він стосується зберігання. Тому, коли ви апелюєте до організації, яка не має жодних повноважень, давайте спробуємо апелювати до наших гостей у студії. Все ж таки, представники ТОВ, переробка чи виробництво? Розмежуйте цю різницю, тому що документально, про що говорить Людмила, так, це якісь розмиті поняття і розмиті речі. Хочеться конкретики. Да. Давайте, я начну, а потом передам слово Василию на пару слов. Смотрите, когда мы начинаем проектирование, мы сейчас на стадии ТЭО, идет подбор проектных решений. И при разработке этих решений нужно опираться на какие-то нормы. Когда мы поняли, что у нас точно не химический завод, мы начали искать, каким нормам нам можно апеллировать, да, как говорит Людмила. И мы поняли, что открыли вот этот ВНТП АПК и увидели, что в складские операции входит также фасование, дробление, сушение. Это то, что Людмила называет перевышением, я так разумею. Да, а там оно есть. Оно есть. Любой желающему. И даже тукосмеси. А тукосмеси – это вообще, когда смешиваются два разных удобрения. Это гораздо более опасная вещь. Да? Вот. И было принято решение обратиться к этому институту, это государственная организация, экспертная, дать разъяснение. Они нам разъяснили, к чему мы относимся. Тобто да? Це більш консультаційно було. А я хочу запитати у Василя, як у інженера, звідки надходить сировина, як вона привозиться, буде привозитись, точніше, до ось цього переробного заводу, центру, як його правильно називати? Кристаллический сульфат аммония производится на коксохимических предприятиях, является побочным продуктом и запаковывается там в полувагоны, в которых вложен полипропиленовый вкладыш. В таком упакованном виде мы планируем привозить кристаллический сульфат аммония в комплекс по переработке и хранению, разгружать его абсолютно в закрытом помещении, которое будет аспирироваться, и вот что дальше упаковывать после грануляции. У Кривому Розі комплекс по переробці, а потужності десь за містом. Які це міста України, звідки буде надходити сировина і як там ситуація? Чи немає там проблем з таким виробництвом? Смотрите, это, конечно, в основном промышленные города. Начиная, если идти по удаленности, то с ближайшей это Каменская, вот, Запорожье дальше, Авдеевка, Мариуполь. Вот такие города. А там действующее производство, да, и вот там он производится. Какие там вопросы возникают, я, к сожалению, там не могу за них отвечать. Да? Ну, вот. Хотя бы місцево тут, про те, что маем тут и зараз, да. Адже нас хвилює доля Кривого Рогу. А здесь он не производится, в том-то и дело. Он производится там, а не здесь.
Вот і все. Це важливо, але давайте будемо говорити ще про те, що виробництво до цього називалося закритим. Що мається на увазі? Это означает, что с момента попадания вагона закрытого с вкладышем, я могу продемонстрировать, будет видно поближе. Вот смотрите, давайте вот таким образом упаковано сырье ближе такой вкладыш. Так, ось видно. Да. А с момента попадания вот такого сырья в упакованном виде в цех и до момента его выхода двери все закрыты. И, как сказал Василий, у нас три независимых системы аспирации, которые не выключаются ни на минуту при работе. Почему они не выключаются? Потому что сразу, я знаю, был вопрос, вы будете отключать фильтры, вы плохие. А тут какая история? Это вообще одна из моих любимых историй. Когда вот у больших там, химических или металлургических предприятий говорят, что вы отключаете ночью фильтра, это означает, что они экономят деньги для того, чтобы не улавливать свою пыль. У нас наша пыль – это наш продукт. Нам не нужно выбрасывать наш продукт в воздух, он стоит денег. Если мы отключим фильтры и сэкономим 20 гривен на электроэнергии, то мы потеряем гораздо больше на то, что выкинули наш продукт. Поэтому мы их никогда не отключаем, эти фильтры. И в закрытом помещении мы собираем всю пыль сульфата аммония и снова пускаем ее в производство. Ну, можна запитати ще про те, ви як виробник, чи врахували ви у відсотковому, у цифровому значенні, наскільки це небезпечно? Адже диму без вогню не буває, я вважаю, що громадськість не просто так б'є на сполох. Да. Естественно. Мы сделали стадию ТЭО-проектирования, там есть раздел оценка воздействия на окружающую среду. Она основана на том оборудовании, которое мы реально закладываем в проект. И вот на сегодня мы видим, что 2913 тонн выбросов, тысяч тонн. Из них 2873 – это СО2 от того, где он подсушивается. То есть есть три источника выбросов. Это два фронтальных погрузчика на двигателях класса Евро-5. Это мельница-сушка, которая мощности примерно как небольшая котельная, вот, которая отапливает дом, ну, скажем, девятиэтажный на 4 подъезда. И это вот после фильтров 99,9% они очищают процента, и вот несколько килограмм они выбрасывают. Вот все. Да? Чуть-чуть газа, чуть-чуть выхлопных газов и вот килограммы буквально пыли в день. Я бы Точка. Хотел еще добавить так, кратко. О том, что вот если говорить о пыли, норма 10 миллиграмм на метр кубический. Немецкие производители рукавных фильтров и компания, которая проводит инжиниринг нашего производства, немецкая компания, они гарантируют, что пыли будет не более 5 миллиграмм на метр кубический. То есть в два раза меньше предельно допустимой концентрации. При этом я хотел бы рассказать о том, что, естественно, мы тоже стремимся, чтобы наш проект соответствовал всем нормам. Поэтому были отправлены 4 тонны нашего сырья в Германию, украинского сырья. То есть это фактически то, что проектируется сейчас. На опытной установке под городом Мейстер были проведены испытания этого сырья. То есть на какую-то экспертную оценку, что-то на кшталт? Опытные испытания для того, чтобы подобрать правильные фильтры, правильные температуры, правильную производительность. И компания, которая проводит инжиниринг нашего оборудования, она это все выдала. Есть заключение. Я розумію. Як ви переймаєтесь благополуччям міста і свого виробництва, так, звичайно, і ми всі тут у студії і Криворіжці разом із нами. Я вам дякую. На цій оптимістичній ноті ми будемо переходити до наступної теми. Наскільки закритим буде процес? За хвилину ми продовжимо розмову з проєктантами майбутнього підприємства, компанією «Кривбас-проєкт». Не перемикайте. В ефірі програма «Ракурс». Ми повертаємося до обговорення теми перспективи будівництва нових виробничих потужностей у Кривбасі. До нас у студії приєднався Володимир Перегудов, доктор технічних наук, директор ДП ДПІ «Кривбас-проєкт». Вітаю вас у студії, і ми продовжуємо нашу бесіду. Володимире, найперше питання, як до нового гостя у студії, до вас. Скажіть, будь ласка, у кожного підприємства є своя кваліфікація. Є хімзавод, є агловиробництво, і вже тут у самій назві відображена специфіка. Об'єкт, який ми обговорюємо, це що? Хочеться конкретно визначитися и розуміти. Согласно названию нашего объекта, это перепрофилирование здания цеха каменного литья в комплекс по переработке и хранению минеральных удобрений. Все, кратко. Эта формулировка была многократно обговорена, согласована с профильным
институтом по проектированию и контролю за производством минеральных удобрений. Эта формулировка прошла согласование в Укрдержбудэкспертизе. Заданием на проектирование и нашим договором предусмотрено 3 стадии проектирования. Классическая схема, максимальная. Технико-экономическое обоснование, проект, рабочий проект. На каждой стадии предусмотрена государственная экспертиза. Вот сейчас мы проходим стадию экспертизы технико-экономического обоснования. Все технические и экологические вопросы сняты. Были определенные замечания, именно связанные с теми моментами, которые могут повлиять на определенные до речі, показатели работы. Стосовно до зауважень, я маю передати слово Людмилі. Ви неодноразово говорили і в першому блоці, і взагалі у своїх зверненнях про неточності документації, тому зараз у вас є можливість звернутися безпосередньо до Володимира, як до проєктанта. Не впевнена, що глядачам буде цікаво дискусія з приводу того, який термін де вжитий, але самі ті документи, які є додатком до звіту з оцінки впливу екологічної діяльності, вони чітко показують, що проєктанти спочатку апелювали до одних функцій, що вони виконують певні функції, а потім почали звертатись до органу за наданням погодження. Дивіться, орган має право погоджувати винятково те, що називається складські приміщення. А до нього врешті-решт третім листом уже звертаються, аби вони погодили ще й переробку. І орган, який не має на це повноважень, це УкрНДІ Агропроект, він, в принципі, говорить, що він не заперечує проти складування, а в дужках переробки. Переробка, то я щиро перепрошую. Виходить за законодавство? Звісно, виходить. Якщо ви зараз, як ведуча, візьмете на себе функцію генерального директора телеканалу, ви вийдете за свої функції? Чи, наприклад, сусід скаже, що він не заперечує проти того, щоб інший сусід якісь стосунки мав з його дружиною? Це все те саме, ви розумієте? Тобто перевищення повноважень і маніпулювання в таким чином конкретними документами, вони дають підстави думати про необхідність оскаржування цих документів у судовому порядку. Володимире, поясніть якось ситуацію, чи вважаєте якось це логічно? Наскільки я розумію, кожен слухач може зробити виводи сам. От якраз предыдущее висказування – це чистейшей води демагогія. Тому що якщо ви апелюєте к уважаемой ведущей, що вона не може виконувати функції там, руководителя телерадіокомпанії, то як ви можете виконувати функції профільного інституту по мінеральним удобренням? Є спеціалісти, от вони мають право робити виводи определені. А розсуждення на тему аби да каби, вони не аргументировані. Це не роздуми, це абсолютно конкретні факти, які проаналізовані мною особисто, здійснені консультації з фахівцями в цій сфері. Людмила, до речі, щодо фахівців, можу запитати, чи маєте ви якісь окремі знання у області хімії? Можливо, це є вашою кваліфікованою думкою особисто? Шановна Яна, ви мене особисто запрошували на цей ефір. Скажіть, будь ласка, ви мене в якій якості запрошували? Як експерта в хімії чи якогось іншого представника? Запрошувала в якості депутата міськради за активною позицією. То я вам щиро дякую, що ви це сказали. От як депутат міської ради, я взяла звіт з ОВД, який розміщений на офіційному сайті міністерства, в єдиному реєстрі, який діє з 1 січня 2018 року. І як депутат міської ради, причому відповідальний депутат міської ради, я чітко прочитала, що тут просять узгодити з підприємством, який не має на це повноважень, речі, які має узгоджувати Мінрегіонбуд. То вибачте, про яку демагогію, пане Перегудове, ми можемо зараз вести мову? Ми можемо вести мову про те, що громадськість і, можливо, депутатський корпус підключиться, що ми про це будемо думати, буде оскаржувати ці речі в судовому порядку. І тоді побачимо, чия демагогія. Я пропоную продовжити розмову у більш спокійному руслі. Все ж таки, Олексію, вам слово. Скажіть, давайте поговоримо про площу, яку має займати майбутній комплекс переробний. Скільки це, наскільки це багато? Тому, я так розумію, були питання і до цього. Давайте. Хорошо, что мы переходим на цифры, потому что я, к сожалению, не политик, да, и о цифрах мне говорить проще. Вот, само здание цеха занимает 11 тысяч квадратных метров. Вот, в него вмещается вообще все, что у нас там будет. Это примерно для понимания вот 1% от территории того КЦРЗ, кому раньше принадлежало это здание. И это 0,2% от территории вот той промзоны, где размещается еще с десяток промышленных предприятий. То есть это современный цех, а поэтому он небольшой. Все современные предприятия, в том числе европейские, там, первого мира, как бы стран развитых, они компактные. Да? Вот поэтому
Ми теж такі компактні, сучасні, технологічні. Якщо говорити про наближення його до житломасивів, про які також говорили неодноразово активісти, що це поряд із великими мікрорайонами, наскільки відчутно буде для мікрорайонів вплив нового виробництва? Угу. Смотрите, два моменти. Первое. Для минеральных удобрений самые жесткие нормы законодательства по размещению от ближайшей жилой достройки. Не ближе километра. Да? Для того же КЦРЗ, как машиностроительного завода, это 500 метров. Мы выдерживаем, у нас даже больше, чем этот километр. Второе. Я уже говорил в своем предыдущем спиче о том, что ощущаться не будет ничего. Да? Это подсушка, которую мы иногда будем включать, если сырье приехало мокрое. Ну, вдруг по дороге намокло все-таки, несмотря на упаковку. Это колесная техника в небольшом количестве. І це кілька кілограм там сульфату амонію, який навіть доходить до туди. Давайте ще поговоримо про обладнання. Ось говорили про закордонний досвід, про закордонну експертну оцінку. А на якому обладнанні ви плануєте працювати? Це будуть ще пострадянські якісь прилади, або все ж таки що нове, або радянські зовсім перевірені. Так, да, ми стремимося построїти сучасне автоматизоване підприємство. І ми не видумуємо його з нуля, да? Які би ми там не були головасті. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, ви готові громадськість на відкриття цього підприємства? Конечно. Якщо я дуже сумніваюся, що воно відкрите буде. Ну, давайте прослухаємо про те, чим же буде говорити про відкриття. Чим же буде наповнене нове виробництво, а потім продовжимо дискусію. Смотрите, такі підприємства существують в развитих странах мира. В Європі, Іспанія, Швейцарія, вот ровно то же самое оборудование. Стоїть рядом з городом Берн, компанія Хауэр. Там працює таке ж виробництво? Точно такой же компактор. То есть представьте, жесткі швейцарські екологічні закони і працює такое же предприятие. Я думаю, это все-таки о чем-то говорит, да? О том, тобто, что, є якийсь закордонний приклад, на який можна рівнятися, можна брати приклад із людей. Скажіть, ось нове підприємство – це у кризовий час, ну, не зовсім часта річ, так? Володимире, питання до вас. Скажіть, будь ласка, наскільки часто приходять такі масштабні, можна сказати, замовлення у кризовий період? К сожалению, при нынешнем состоянии экономики на новое строительство практически заказов нет. В основном реконструкция, капитальные ремонты. Я хотел бы еще раз подчеркнуть, что вот расстояние, о чем говорил Алексей, до ближайших микрорайонов превышает 1000 метров. Индустриальный 1115, Восточный 3, 1620, Горняцкий 1480. Ну, зараз це великі цифри, але давайте простіше для телеглядачів аргументуйте. Все нормативные требования выполнены. Вот здесь в нашем ТЕО приведен перечень тех нормативных документов, которые были использованы в работе и которые были соблюдены. Они будут еще очень внимательно изучаться государственной экспертизой, и, безусловно, окончательные выводы будут сделаны. От на цьому дуже етапі. Добре, що прозвучали цифри стосовно віддаленості цього виробництва від житлових мікрорайонів. Всім відомо, і це офіційна статистика, що оті мікрорайони, які щойно пролунали, це найбільш щільна зона міської забудови. Щільність житлової забудови там дуже висока. Я пропоную шановним громадянам уявити собі, що ви відчуваєте, коли відкриваєте маленький флакончик з аміаком. Ви відчуваєте удар. В великій кількості це нервово-паралітичний газ. Тому, коли приховані хімічні виробництва, процеси, точніше, не виробництва, а процеси, які налагодяться на цьому підприємстві, тобто після ви вже анонсуєте якщо... приховані якісь, які не показуються у папері. Чекайте, це свідчить із абсолютно цього звіту з ОВД. Скажіть, будь ласка, задля чого ви плануєте у своєму виробництві 110 кубометрів газу природного використовувати на годину раз? Далі, коли відбувається сушка, то потенційний виробник заявляє про температуру максимум 60 градусів. Я хочу наголосити на тому, що сульфат амонію при нагріванні, судячи із звіту про ОВД, можна припустити, що ні про які 60 градусів не йдеться, а йдеться про значно вищу температуру і запиленість, про яку тут не говорять. Так от, сульфат амонію, нагріваючись до температури 120 і вище градусів, починає вступати в хімічні реакції. І це, це добре, що ви заговорили про хімічні реакції, тому що дуже хочеться ось все ж таки скористатися ось цими пляшечками, які колбочками, які стоять у нас на столі. Олексію, ви, будь ласка, наглядно, наочно покажіть, що до чого, тому що цифри, які називає Людмила, насправді лякають. Давайте спробуємо розбиратися. Давайте я покажу, а потім розкажу те, о чому говорить Людмила. От сульфат амонія в кристалі, да? Это очень мелкая соль. Вот в таком виде, да, его не могут эффективно разбрасывать фермеры по полям, он банально сносится воздухом. Вот результат компактирования. Компактирование – это вначале вот эта соль, она прессуется в плиточку, вот как шоколадка, потом дробится, и получившиеся гранулки нужного размера фасуются, уезжают фермерам,
не нужно отправляться на повторное компактирование. Теперь то, о чем говорит Людмила. Неоднократно были проведены испытания вот как раз на температурные параметры. Немецкими коллегами, которые разрабатывают нам само оборудование, есть четкие факты. Температурная реакция начинается при 235 градусах Цельсия. Наше оборудование нагревает материал не более чем до 60 градусов Цельсия. Это низкотемпературная сушка, и зазор, вы видите, у нас больше, чем в три раза. Стоят, опять же, автоматизированные датчики на нескольких стадиях, которые не позволят ему нагреться даже выше 100 градусов. Поэтому розложення нікакого Олексію, не буде. Олексію, очень... про хімічні сполуки ми ще поговоримо. У нас є ще третій блок. А зараз хотілося б повернутися до цифр. Анонсували нові робочі місця. Мимо цього не можна пройти. Яка це кількість нових робочих місць для криворіжців? Да. Про яку цифру йде мова? Ось так. Смотрите, на стадії ТЕО ми зараз знаходимося. Ми бачимо, що буде створено 74 робочих місця, нових, да? Що, мабуть, неплохо. Текущей ситуации, зарплата средняя не будет ниже 10 тысяч гривен. Вот. Абсолютно новые рабочие места, при этом это современное автоматизированное оборудование. По нашим прогнозам, ну да, 5 ТЭО, еще не надо делить шкуру неубитого медведя, по нашим прогнозам отчисления составят около 60 миллионов гривен в год. А інвестиції, щоб ви розуміли, які ми приносимо в город, це більше 200 мільйонів гривень. Я вам дякую. На жаль, наш ефірний час... На наступних етапах, прошу прощення, будуть економічні показателі уточнені і доведені до свідчення. І відповідно будуть пригадані, мабуть, і ті робочі місця, їх десятки тисяч, які скорочені на підприємствах пана Ахметова лише в Кривому Розі. Я вам дякую за співбесіду. Наша тема не завершується. Я гадаю, що ми ще неодноразово зустрінемося за обговоренням саме цього питання. А наразі я дякую і прощаюся з вами на недовгий термін. Головним питанням залишається ступені впливу на екологічний стан міста і району через новий об'єкт. Що говорять екологи? Дізнаємося за хвилину. Хімія – це цілий світ. Усе, що нас оточує, складається із хімічних елементів. Чи місце у цій гармонії – дрібці сульфату, амонію? Експертну думку екологів стосовно переробки мінерального добрива у межах житломасивів ми дізнаємося від Світлани Охотнікової, начальника міського управління екології, і члена ГО «Екологічна рада Криворіжжя» еколога Йосипа Маякова. Вітаю вас у студії. Доброго вечора. Найперше питання до вас, Світлано. Скажіть, будь ласка, наскільки важко в Україні сучасній відкрити підприємство, так чи інакше пов'язане із хімічним виробництвом? Я маю, звичайно, на увазі документальне підґрунтя. Ну, діюче природоохоронне законодавство передбачає цілий механізм на теперішній час виконання певних процедур, які забезпечують повну публічність і можливість кожного громадянина мати і висказати свою думку, пропозицію, зауваження при проєктуванні, при намірі суб'єкта господарювання впровадити ту чи іншу технологію. Давайте коротко проговоримо, які це процедури і яка в них роль громадськості. Ми в межах своїх функцій управління екології відстежуємо виконання цієї процедури з оцінки впливу на довкілля всіх суб'єктів господарювання, які мають наміри впровадити діяльність, яка впливає, негативно може впливати на стан навколишнього середовища. Стосовно даного підприємства, ця процедура розпочалася в березні місяці. Тобто було повідомлення на реєстрі офіційному Мінприроди, в засобах масової інформації, от «Червоний гірник» за 29 березня, де ціла сторінка повідомлення з планової діяльності. Тобто ця процедура стала прозорою і мала можливість до обговорення кожного суб'єкта, кожного громадянина громадськості ще з березня місяця. Надавалися зауваження і до цього долучилися активно дві громадські організації, і ми цей процес відстежували, як саме суб'єкт господарювання співпрацював з цими організаціями, бо це відбувається прозоро, все викладується в єдиному реєстрі Міністерства екології, зауваження, пропозиції, до як зауважень вони враховуються. До зауважень ми ще повернемося, зараз запитаю у пана Йосипа. Пане Йосипе, скажіть, будь ласка, як ви дізналися про дану перспективу будівництва такого виробництва, ваша особиста думка? Ну, во-первых, мы действительно прочитали об этом «Червоном гірнику», и тогда наше мнение было такое, что нужно проследить этот обязательно процесс. Поскольку
Вообще химическое производство, оно всегда вызывало определенный интерес, я имею в виду, у жителей, а тем более у жителей нашего города. Где... Можливо, и деякі побоювання, да, судячи з усього. Да, безусловно. Ну, а основное изучение, так сказать, самого вопроса было тогда, когда мы прочитали о реестре Министерства экологии о том, что отчет ОВД есть, и этим отчетом мы занимаемся сейчас. До якихось висновків прийшли через ці звіти? Уже є якісь висновки у вас, як у еколога, у екологічної спілки? Вы знаете, я просмотрел почти весь уже отчет, и, ну, в общем-то, никаких больших таких замечаний у меня не было, таких экологических. Там есть одно, один фактор, который действительно настораживает и на который... Давайте это... про нього дещо пізніше, а зараз я пропоную познайомити наших телеглядачів із тим, що ж таке за речовина сульфат амонію у наступному сюжеті. Сульфат амонію або амоній сірчанокислий – хімікат, який вітчизняна промисловість випускає у великих обсягах. І не дивно, адже спектр застосування цієї речовини дуже різноманітний. Це і харчове виробництво, і текстильна промисловість, найширше – аграрний сектор. Амонійна сіль сірчаної кислоти вважається безпечною для людини, тому її використовують навіть при хлоруванні води. Хімічний довідник каже, сульфат амонію являє собою білий кристалічний порошок, можливий рожевий або жовтуватий відтінок. Це не агресивний агрохімікат, ні рослинам, ні людині він шкоди не завдає. Цим пояснюється його застосування не тільки для кореневих, але й для позакореневих підживлень. В якості добрива даний хімікат застосовують повсюдно, без прив'язки до кліматичних умов, у вільному продажу у всіх регіонах країни. Велика кількість азоту, що входить до його складу, допомагає прискорити ріст і розвиток садових і городних культур. А саме міст сірки не дозволяє азоту перетворитися в ті самі нітрати, яких так бояться усі, зазвичай купуючи овочі. Йосипе, розповсюджене мінеральне добриво, яке ж все ж таки тоді зауваження до підприємства? Продовжіть. Ну, вы знаете, вообще-то сульфат аммония относится к четвертому классу опасности по токсичности. В определенных только количествах оно может перейти там, в третий класс, когда его слишком большое количество имеется в воздухе. Поэтому говорить о том, что это действительно вредное вещество, пока не приходится. Я еще раз хочу подчеркнуть, что вот этот процесс гранулирования, в котором участвует сушка, вот этот самый главный вопрос, на который мы не можем пока еще удовлетворительный ответ найти, и поэтому конкретного решения, это хорошо или совсем плохо, или совсем хорошо, мы не можем. Этот вопрос мы изучаем. І, звісно, звісно, в ближайші дні наше заключення буде готове. Але він залишається на контролі. Добре, да, Світлано, конечно. Вам слово зараз. Кривий Ріг – це досить велике промислове місто. Чи впливає, ось із попередньої розмови зі спікерами виникло питання, чи впливає наповненість житломасиву на його екологічну ситуацію, якщо воно поблизу, наприклад, підприємства? Є тут якийсь взаємозв'язок? Одним із факторів є те, що це нове виробництво буде розташовуватись в промисловій зоні. Тобто воно буде на промислових потужностях, які вже створені відбуватися. І хочу зазначити, що коли відбувався оцей повернутися до цього дотримання законодавства по оцінці впливу на довкілля, відбулися громадські обговорення, які також анонсувалися відповідно до законодавства. Тобто громадськість взяла активну участь у вирішенні питання забудови? Вона взяла розташування цього виробництва. Намір підприємства розташувати це виробництво. І тільки після цього, як відбулися ці громадські обговорення офіційно, було прийнято рішення міської ради, підготовлено проєкт рішення міської ради щодо виділення земельної ділянки, яка розглядалась на минулій сесії міської ради. І наші громадські екологічні організації, куди входять такі фахові фахівці-екологи, як Йосиф Дмитрійович, і екологічна рада Криворіжжя, і громадська платформа, міжрегіональне бюро екологічного захисту, це ці організації екологічні міські, які постійно контролюють оці всі процеси. До речі, до контролю, як плануєте надалі контролювати ви, як взагалі-то...
Ви як начальник міського управління екології, так і ви, Йосип Дмитрович, як член ГО, як будете контролювати надалі це питання? Я думаю, що ми не дамо ніякої слабини щодо саме виконання всіх вимог законодавства, і Йосип Дмитрович це не дозволить як громадський з боку громадськості до нас, і ми як представники, які захищають інтереси наших громадян, будемо вимагати від підприємства дотримання всіх екологічних вимог нашого, які визначені нашим природоохоронним законодавством. Я так розумію, ви солідарні з такою активною позицією? Так, да, звісно. Громадська спілка – це громадська спілка, а не якась організація, яка кому-то чого-то підчиняється або на щось. Всі питання, які стосуються екології, особливо, я ще раз підчеркну, в нашому таком техногенно загруженном городе, естественно, конечно, будет у нас на контроле, и никогда мы не позволим, чтобы какие-то вредные вещества попадали непосредственно на территорию, где живут наши жителі нашого міста. Тобто під пильним наглядом. Я дякую вам за співбесіду. На жаль, наш час вичерпано. Ми ще повернемося до цієї теми. На все добре. Сьогодні ми почули різні думки з приводу побудови нової промислової потужності, вислухали за і проти. Телеканал «Рудана» слідкуватиме за розвитком подій. З вами була Яна Богославська і програма «Ракурс». До нових зустрічей у прямому ефірі.